Я запрошую до слова народних депутатів України, представників міжфракційного об'єднання «Світове українство» разом з представниками громадських організацій. Доброго дня, шановні колеги. Я Іван Крулько, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Тут також присутні представники інших фракцій, які входять, народні депутати, які входять до міжфракційного об'єднання «Світове українство». Разом з нами присутній керівник представництва Світового конгресу українців в Україні пан Сергій Касянчук, також голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний, представники громадських організацій, які проявили ініціативу щодо проведення зазначеного заходу флешмобу «United Ukraine – Україна єдина». Це традиційний захід, який вже відбувається втретє в Україні, і його основною метою є привернути увагу світу до ситуації на Донбасі, до ситуації з окупованим, анексованим Російською Федерацією Кримом, до того, що Україна прагне до відновлення територіальної цілісності, своєї незалежності і припинення агресії, яку Російська Федерація здійснює в Україні через цю гібридну агресивну війну. Метою цього флешмобу є об'єднати максимальну кількість українців і наших друзів України з усього світу. І вже традиційно до цього заходу долучаються європарламентарі, конгресмени Сполучених Штатів Америки, депутати парламенту Канади, інших світових парламентів, представники найбільш впливових світових неурядових організацій, Світовий конгрес українців, лідери найбільших українських церков і конфесій. І я хотів би цим брифінгом, щоб засвідчити, що міжфракційне об'єднання «Світове українство» також долучається до цього флешмобу, а також ми закликаємо максимальну кількість українців зробити ось таку фотку з Україною, Україна єдина, United Ukraine, і таким чином продемонструвати наше прагнення до того, щоб дійсно в Україні відбувся мир, справедливий мир, і Україна відновила свою територіальну цілісність в повній мірі і контроль над всіма кордонами. Цей флешмоб приурочений до 22 січня, Дня Соборності України, і саме до 22 січня він триматиме по всьому світу. Тому я запрошую всіх долучатися, а зараз хотів би запросити до слова учасників, співорганізаторів цього флешмобу, і я хочу запросити до слова керівника представництва Світового конгресу українців пана Сергія Касянчука. Дякую. Вітаю всіх. Христос рождається. Сьогоднішній флешмоб є надзвичайно важливий для цілого світу і для західних партнерів. Але я думаю, що в першу чергу він є найважливіший для нас, для українців. Тому що це є два ключових слова – єднання і Україна. Слово «єднання», воно з кожним днем все більше і більше стає нам нагадуванням, що воно є ключовим для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми були успішними, для того, щоб ми були багатою і незалежною країною. Тому це слово мусить бути в нашому вжитку кожен день, в наших думках, в наших словах і в нашому єднанні, як тут в Україні, так і по цілому світу. Тому діаспора дуже активно приєднується до цього флешмобу і закликає всіх, особливо українців, які живуть і в Україні, і за кордоном, щоб ділом, щоб на практиці показати своє єднання, що це є основою нашої територіальної цілісності, це є основою нашої незалежності і це є основою нашого успіху у світі. Тому українці цілого світу, будьмо єдині, Україна єдина. Дякую. Дякую. Я також запрошую до слова голову Української всесвітньої координаційної ради Михайла Ратушного. Найперше, я хочу подякувати від імені УВК, закордонного українства, ініціатором цього флешмобу. Я не знаю, чи президент Сполучених Штатів на прес-конференції буде Обама тримати таку табличку, але ми вже маємо на сьогоднішній день, що сенатори і конгресмени Сполучених Штатів, Каптур і інші в кабінеті
тримають справді гасло і приєднуються до флешмобу. До нас надходять повідомлення з Філіппін, з Новосибірська, з Владивостока, де українці і Росії дуже активно долучилися. Минулого року було 15 тисяч учасників, по-моєму, якщо я не помиляюся, біля 60 учасників в 60 державах світу. Цього року буде не менше. І це є справді символ єднання і українців в Україні, і українців за межами України, і українців і наших приятелів. Це дуже важливо. Я ще раз висловлюю вдячність членам парламенту України, які долучаються до цієї акції, Олексію Захарченко, ініціатором цього заходу. Я думаю, що ця прес-конференція, вона дозволить зробити його більш масовим, більш широко представленим. І найголовніше, щоб до нього долучилися українці, які проживають тут в Україні. Всього найкращого, слава вам, слава Україні. Дякую, пане Михайле. Я також запрошую до слова одного з ініціаторів цього флешмобу, голову «Батьківщини молодої» Сергія Митрофанського. Коли 3 роки тому ми започаткували таку акцію, насправді ми хотіли, щоб молодь з усього світу і політики, власне кажучи, з усього світу могли такий легкий доволі спосіб показати своє ставлення, перш за все, до тої агресії з боку Російської Федерації, і анексії Криму, в тому числі, звісно, ну і врешті-решт показати свою позицію щодо єдності нашої держави. І ви знаєте, попередні виступаючі не дарма сказали, що до цієї простої флешмоб-акції долучилися уже політики з усього світу, в тому числі конгресмени Сполучених Штатів. І мені прикро, що тільки за виключенням тих депутатів, які тут присутні, ну і, напевне, плюс, можливо, ще 10-20 осіб, які долучилися із парламенту до цієї акції, більшість депутатів Верховної Ради поки що ігнорують цю акцію. Чи це їхня особиста позиція, чи це випадковість. Я сподіваюся, що до 22 числа, коли відбудеться фінальна частина акції, все ж таки більшість парламентарів долучаться до акції «Україна єдина» і покажуть цим саме своє ставлення до всього, що відбувається на території нашої держави історично і те, що стосується Російської Федерації. Ну і зрештою, з цієї високої трибуни я хочу запросити на фінальну частину акції «Україна єдина», яка відбудеться у нас 22 січня в парку імені Тараса Григоровича Шевченка напроти Червоного корпусу о 2 годині дня. Ласкаво просимо, раді всіх будемо бачити. Слава Україні! І дозвольте, я підведу таку середина акції прийшла, вже пройшло 7 днів. За 7 днів до акції долучилось понад 3 тисячі учасників з 25 країн світу. Серед них дуже багато відомих людей, зокрема сьогодні вночі до акції долучився Джон Кейсік, це губернатор штату Огайо, також долучились конгресвумен Мерсі Каптур, долучились депутати Європарламенту, акцію благословив вчора також блаженніший Любомир Гузар. Більш детальніше ви про акцію можете дізнатися в соціальних мережах, на нашій офіційній сторінці флешмобу. І теж закликаємо всіх українців, парламентарів, закликаємо президента України, членів уряду теж долучитися до цієї акції і своїм прикладом показати, що вони підтримують незалежність, єдність і соборність України. Дякую. Дякую учасникам нашого брифінгу, дякую всім народним депутатам, які приєдналися до нашого брифінгу, які підтримали акцію. Це Сергій Євтушок, це Вадим Івченко, це Анна Романова «Самопомочі». І також дякую всім діаспорянам і закликаю і органи місцевого самоврядування, всіх громадських активістів долучатися до цієї прекрасної ініціативи, яку організували молодіжні громадські організації. Дякую за увагу. Панове, дякую, брифінг завершено.